Дякую, отець Дмитрій. Хотів дві слова чисто додати від себе, що чому наша діяльність спрямована також на схід, на сході знаходяться основні екологічні школи. Там є потенціал, там є кращі науковці, в принципі, фінансові можливості і так далі. І, в принципі, все вирішується на сході. І там є кілька поколінь людей, яким забрали церкву, яким забрали в духовному плані все. І їх ми б мали розбудити нашими ініціативами і в плані якраз збереження природного довкілля. Тому наша діяльність, ви бачите, що деяка література перекладена на російську мову, молитва слово також відповідно орієнтований на схід. То нема в цьому якогось сепаратизму, нема в цьому якогось такого підходу, але ми хотіли би продовжити оцей діалог по відповідальності за створіння на сході, оскільки на сході вирішується дуже багато. І там, як я вже сказав, що там знаходяться всі школи, які би могли підняти ці всі питання і продовжити їх. Отець Ямош, якщо б можна було вам з ним. Вітаю всіх учасників сьогоднішньої зустрічі. Мене звати Гейдар Януш Янушович, я заступник єпископа Закарпатської реформатської церкви. І дозвольте від імені нашого єпископа привітати вас, який сьогодні знаходиться на важливому синоді Дніпрощі, тому він не зміг сьогодні прийти сюди. І я дуже радий, що ми можемо задумовуватися, замислюватися над тим, що може зробити християнство, що може зробити церква за те, щоб ми зберегли цей світ, котрий нам Господь подарував для наступного покоління. І дуже важливою в цьому є молитва, як ми могли чути від пана священника. І я дуже радий, що ця зброя вона може стати в наших руках справді Божим мечем і Божим щитом для захисту. Декілька думок дозвольте мені сформулювати від імені нашого бачення Закарпатської реформатської церкви. Коли ми відкриваємо Біблію, то знаємо, що християнство або ті Божі пророки, котрі всі часи діяли, вони носили у собі важливу функцію пророків Божих, і вони були совістю суспільства. І це не завжди так легко. Це, хоча ми говоримо про те, що нам доводиться, ми хотіли би, щоб церква і держава вони могли працювати, або деякі структури разом у цьому відношенні. Якщо ми відкриваємо Біблію, дуже часто бачимо, що потрібна дуже велика сміливість, щоб церква вона могла стати і сказати своє пророче слово, як Натан приходив до царя Давида, котрий здійснив вбивство і блуди, він сказав притчу про те, що в одного чоловіка була одна овечка, в одного було багато, але йому потрібно було овечку того іншого, і він заради цього вбив хазяїна цієї овечки, а овечку взяв собі. Хто цей чоловік, сказав цар, такий заслужує смерті, і потім Натан мав сміливості сказати, ти ця людина. І сьогодні, звичайно, це несе у собі велику відповідальність. І як отець Дмитрій говорив, що ми можемо говорити про деякі речі, але ми опиняємося дуже часто по дві сторони барикад із сьогоднішнім суспільством. Коли представляємо, можливо, інтереси всього народу, майбутніх поколінь, і треба боротися проти того вузького бачення сьогоднішніх капіталістів, котрі розуміють тільки одну мову, а це мова грошей. Один із римських пап, хоча я не є римокатоликом, але мені сподобалося це, в кінці 19 століття сказав, що більш небезпечної структури, як капіталізм, не існує, тому що вона має єдину ціль, єдиного Бога, це гроші, і має методи, а це методи жорстокості і насильства. Ми тепер переживаємо знову дуже дикий капіталізм. І, звичайно, в еру радянських часів людина теж вважала себе хазяїном всього створіння. Що ж ми можемо зробити?
вперше говорять про те, що життя християнина віруючого є Біблія для невіруючого. Тобто спочатку наша особиста відповідальність. Коли в дитинстві я відвідав одне дуже приємне місце, і там був маленький будинок, бесідка, як ми кажемо на російській мові, було написано, що чисто не там, де убирають, а чисто там, де не смітять. І дуже велика проблема, що ми не відчуваємо, що суспільство, навколишнє середовище – це є нашим суспільством. Якщо ми відкриємо псалом, і в цьому пісеннику це записано, у 24-му псалмі, за грецьким каноном це 23-й, сторінка. Да, сторінка 35-та, перший, другий вірш каже: «Господня земля і все, що на ній, вселенна і мешканці її, бо заклав він її на морях і на річках її встановив». Земля – власність Бога. Проблема в тому, коли людина каже, що я невіруючий, я сам можу Бога досягти, хоча в Біблії написано, що людина плотська, вона не досягає вершин божественних думок Божих, і мої думки – це не ваші думки. Наш розум, наш інструмент людський, він занадто маленький, щоб виміряти Господа. Але людина вирішила після Ніцше, що Бог помер. І вона не вірить в те, що Бог воскрес, і каже: давайте живімо так, ніби Бога нема. Приймемо деякі його моральні закони, але через деякий час ми переступимо, будемо створювати щось своє. І це приводить людство до фашизму, приводить до комунізму або до соціалізму, до того матеріалізму, коли людина є мірилом усього. І сьогоднішня людина бере на себе право розпоряджатися тим, що Бог створив. Бог людині дав світ, але людина, яка зробила гріх, вона не може доглядати за світом, може тільки знищувати його. Якщо ми відкриємо сторінки Біблії, то дуже багато старозаповітних законів, вони є першими екологічними законами у світі. Наприклад, не можна було варити маленьке оленятко у молоці матері. Тобто, поки воно не виросло, поки воно не відділилося, вбивати матір не можна було. Або, наприклад, використання землі. Кожен сьомий рік не засівали землю ізраїльтяни. Можливо, тому вони пішли дорогою бізнесу і не настільки займаються сільським господарством, бо кожний сьомий рік вони не мали можливість по законам Мойсея засівати ці землі, але земля що робила? Спочивала. І дуже цікаве правило був ювілейний рік, кожний 50-й рік, коли ті люди, котрі втрачували землю, і за те, що вони чи збідніли, чи будь-що інше, на кожен 50-й рік вони отримували назад у власність свою землю. І ніякий цар не мав право забрати землю від іншого. У Біблії є одна історія про виноградник Навота, коли цар Ахаб з допомогою Єзабелі, поставивши злих свідків, забирає землю. Це було так у язичних народів. У народу Божого не було такого, бо земля належить Богові і тому, кому Господь дарував. І я міг би приводити дуже багато законів, котрі говорять, наприклад, той же суботній день. Він говорить про спокій, про те, що не можна зловживати тим, що ми маємо, занадто виснажувати його. І якщо відкриємо Біблію, то вона має одне основне правило, а це захистити життя. Життя хоче жити, і це основна ідея слова Господнього. Захистити життя людське, починаючи від, ми могли би говорити тепер про аборти, але закінчуючи екологією. Я вдячний Господу, що я міг вивчати протестантську етику в Угорщині, і наша церква, вона має коріння із Швейцарії, із Німеччини. І тому ці думки про
важливість екологічного навчання, про відповідальність людини за створення, воно вивчалося нам. Але як звучало тут у розмовах, що в дійсності церква на сьогоднішній день, незважаючи на те, що вона 20 років вона здійснює свою діяльність, вона на сьогоднішній день тушить вогонь. Тобто старається вирішувати ті найбільші проблеми, котрі вона мусить бачити на сьогоднішній день. Якщо хтось з психології чув про піраміду Маслова, тобто вона говорить про те, що у людини є деякі потреби. На першому рівні це фізичні потреби, тобто задовольнити те, щоб ти міг поїсти, мав що задягнутися, не замерз зимою і міг поспати. Потім йдуть слідуючі рівні цього. І, на жаль, ми чули тут про те, що церква старається займатися діаконічною діяльністю. І, звичайно, здається, ми у сьогоднішній державі, у сьогоднішній Україні змушені вирішувати цю першочергову проблему. І дуже часто у нас немає достатньо часу і можливостей, фізичних можливостей здійснювати в такому розширеному виді ті програми, котрі говорять про те, щоб спасати навколишнє середовище. Людина дуже часто на сьогоднішній день вважає своєю ту природу, те багатство, котре є навколо нас. І мені доводилось читати дуже добрий вираз, що все, що ми маємо, і навіть природу, ми отримали вдовг від наступних генерацій. Тобто це не наше, ми отримали це на деякий час у користуванні. Це наступних генерацій власності. Це, звичайно, дуже важливо, щоб кожен задумався на це. І ті, котрі набивають кармани на цьому. І ті, котрі не вирішують цю проблему, а думають, що вони можуть утекти в цьому світі в якесь місце і жити в екологічно чистому світі. Ми знаємо, що Земля занадто мала, і на сьогоднішній день все взаємозв'язано. Звичайно, тут питання справжньої віри. Нам дуже важко говорити із сьогоднішнім світом, котрий не вірить, котрий має у собі етику стурбованості. Яка це етика? Це етика, котра каже, що Боже, я все сьогодні хочу. І нас вчить Біблія, що хліб наш насущний дай нам на сьогоднішній день. Тобто Господь хоче нам все зразу дати. Коли народ Божий ходив у пустелі, він кожного дня отримував лише стільки, скільки потрібно було на один день. І якщо вони забирали більше, то воно що? Покривалося черв'яками і знищувалося. І це характерно на сьогоднішній світ, що ми все хочемо мати сьогодні. Якщо ми йдемо на гору і отримуємо палицю, то вона нам допомагає збиратися на гору. Але якщо ми отримуємо цілу кучу дров, то це вже є для нас тягар. І те, якщо ми маємо надлишок, ми викачуємо більше із природи, чим потрібно, то це, як кажуть, має проблеми. Людина, як це зберегти, що зробити? І, звичайно, Біблія говорить про те, коли хтось назбирав для себе багато пшениці, бо земля вродила, і він зруйнував все для того, щоб побудувати нові комори. І Бог запитує, що добре, але що буде з твоєю душею? І це дуже важливо, щоб ми могли донести Євангелія, бо це, можливо, найперше, щоб на духовному рівні мінялася людина. І, звичайно, я згідний, що в цьому є найбільша можливість у житті церкви, коли ми це можемо зробити. Якщо мені доводилось читати про те, що дуже багато людей приходять на Закарпаття. В Закарпатті є найдревніший ліс, суцільний ліс у всій Європі, уявіть собі. Праліс. Тобто це праліс, як чуємо. І дуже багато різних трав, різних квітів знаходяться тільки в нас. І дуже багато натуралістів приїжджають сюди до нас на Закарпатті і роблять фотографії, досліджують це. А ми, крім того, щоб назбирати яфини і гриби для того, щоб вижити, ми дуже маємо можливість іншим займатися. Тобто ми маємо дуже багато унікальних речей. До нашої
громади ходить одна жіночка, досліджувала мінеральні джерела. Вона говорить про те, що ми в Закарпатті маємо всі типи мінеральних джерел, котрі зустрічаються у світі. Всі типи. Уявіть собі, що яке багате Закарпаття. Звичайно. І виявляється, що я народився у Вишкові, ми в дитинстві ходили в ШЕР, можна було випити водички різного типу. А тепер це приватизовано. І мені згадується, один закарпатець виїхав, він в Австралію і пішов, хотів купити мінеральної води, а там коштувало дуже дорого, і він сказав, вдома я і коня міг покупати у мінеральній воді, бо стільки було, а тут треба великі гроші платити. І ми дожилися до того, що наше Закарпаття, воно не наше, а на жаль, стає чужим. І, звичайно, що ми робимо із нашим світом? Мені в історії я читав, що якщо з тиси хтось у 17 столітті хотів напитися чистої води, то якщо зачерпнув води із тиси, пити її можна, але треба було процідити, тому постільки маленької риби в ньому було, що не можна було зразу випити, бо, як кажуть, риби кишила рибу. А що ми сьогодні бачимо? Я не рибак, в мене є двоє синів, вони завжди хочуть йти на рибалку. І я признаюсь вам, що я 20 років не впіймав ні однієї риби, бо не вдавалося це зробити. Але це заставляє нас задуматися над тим, що ми можемо зробити. Ну і, звичайно, дозвольте сказати про ті заходи, котрі робляться реформатською церквою. Ми маємо 110 громад, це 100 тисяч чоловік приблизно. І так як богослужіння дуже часто проводиться на угорській мові, і ми не дуже маємо можливість висвітлювати це в нашій українськомовній літературі, в газетах, і тому не дуже знають про це. Але що робиться? Крім, звичайно, гуманітарних наших програм, котрі є дуже багаточисленні в Закарпатській області, звичайно, все робиться і для екології. Наприклад, в місті Маріїві зроблений центр по очистці води. Не знаю, чи мій тато колись працював у Тячеві коло очисної споруди. Уявіть собі, що якщо приходила повінь, то ті насоси, котрі здійснювали очищення цієї сточної води, на час повені винімалися із цих резервуарів, і вода прямиком виливалася, тобто поступала до тиси. І якщо подивитися, то це не помінялося і до сьогоднішнього дня, якщо це подивитися. Або якщо задуматися над цим. У реформатській церкві створений центр допомоги при повінях. Тобто дуже багато наших громад знаходяться на таких територіях, котрі заливаються водою. І було декілька повіней, 98-й рік, у 2000-х роках було. І тут є все для того, щоб зберігати ці дамби, є човни і так далі. Але ми не задоволені цим, бо це тільки для спасіння людей. Дуже важливо, щоб ми могли робити те, щоб не вирубували ліси і так далі. У церкві є щорічна програма, яка називається «Міст любові». І ця програма, вона в тому, що раз у травні кожна церква збирає всіх своїх віруючих. І вони виходять на вулиці, вони очищують навколишнє середовище навколо сіл. Купуються мішки, купуються рукавиці. І коло церкви можна отримати ці рукавиці, починається це богослужінням. І є такі приклади, що уявіть собі, що коло території сіл люди збирали величезну кількість мусора. Заставляє нас задуматися і те, що можливо, люди і привикли би до того, щоб зібрати мусор, але що з ним роблять? У багатьох державах, якщо хтось читає пресу, є великим бізнесом те, щоб використати мусор. Тобто я їздив до міста в Дарштадт, це в Німеччині місто, і дивлюся велика споруда, запитую, що це таке. Кажуть, це фабрика. Яка фабрика? В принципі, вона переробляє відходи і забезпечує теплом.
майже половину міста, і, звичайно, дуже багато корисних речей переробляється. Але чому це не роблять? Мій один знайомий мав проєкт в Закарпатті, котрий приносив би дуже багато прибутку і забезпечив би роботою майже половину сільського господарства Закарпаття. І він пішов до одного із наших політиків, котрий має багато грошей, не хочу називати його ім'я, але хочу показати менталітет сьогоднішню. І він поклав це на стіл йому і просив підтримки. Але цей сказав йому, що я підтримую тільки такі проєкти, котрі за один рік приносять в 7 раз більше кошти. Тобто за один рік я хочу 7 раз стільки заробити, скільки я вклав. І його проєкт не пройшов, тому що він не приносив за один рік, як кажуть, таку виручку. І сьогодні це справді менталітет дикого капіталізму. Ми задаємо тут питання і виявляється, що біда із самою душею. У нас є гімназії, ліцеї. В цих ліцеях декілька разів на рік проводиться програма, коли вони виходять і збирають мусор, те сміття, котре є в навколишньому середовищі. Тобто вони виховуються в цьому дусі. Проводяться факультативно у всіх наших громадах від 1 класу до 9 класу уроки віри. В програмі, в котрих є справді дбайливе відношення до людини та навколишнього середовища. Напротязі літа в наших християнських таборах бере участь більше як 5 тисяч дітей віком від 12 до 17-18 років. І, звичайно, у цих програмах так само ми зустрічаємося з цією думкою. Ще одна дуже цікава думка – це те, що, звичайно, світ дивиться на, дуже часто на християнство. І в теології ми зустрічаємося з мисленням, що ми живемо в останні часи. І світ йде до того, що рано чи пізно він загине. Тобто люди сприймають це як ознаку, кажуть, о, Господи, Господи, справді ми бачимо знаки останніх часів. Але це не веде до того, що ми маємо скласти руки, нічого не робити, дозволяти, щоб це йшло далі. Один із протестантських учителів колись говорив, що якщо би я знав, що завтра буде кінець світу, сьогодні я ще би посадив деревце. І це є основна концепція ставлення протестантських церков до, тобто нашої церкви, до нашого світу. Альберт Швейцер, котрий в Африці був великим органістом, лікарем, теологом, зробив центр для того, щоб спасати людей. У його творах ми зустрічаємося із теологією правильного ставлення до навколишнього світу. Він каже, навіть квіточка має сенс у цьому світі як створіння Боже. І навіть квіточку не можна зірвати просто так безнаказано. Він каже, що у нас дуже часто світ він показує, що людина не доросла до пізнання тих цінностей. Бо квіточка вона і тоді буде квісти, тобто цвісти, якщо ніхто її за це не похвалить, якщо ніхто це не бачить. Людина дуже часто шукає гордості, багатства і влади. І, звичайно, це нас вчить. Ще остання думка, і вибачте, що я так довго затримав вас, це те, що чи є сенс, незважаючи на те, що світ йде цим шляхом, ми ще кажемо, що одна ласточка не зробить, чи є нам сенс бути християнами, відноситися дбайливо до навколишнього середовища, незважаючи на те, що можливо, більшість або велика частина світу або в нашій державі, нашого суспільства не ставиться так. І я хотів би сказати, що є сенс. Якщо ми читаємо історію Біблії, то написано, що Содома і Гомора – це два міста, котрі загинули. До того, як вони загинули, вони були подібними до райського саду. Лот, родич Авраама, вибрав саме тому це місце, бо йому подобалося. Так і написано, що подібно до Едемського саду. Але коли перебільшився гріх, то ці міста загинули. Але перед тим, як вони загинули,
Авраам починає спілкуватися з Богом і задає питання, що якщо би там було 50 вірних до Бога людей, ти зберіг би це місто? Та не зберіг. І він так токмиться, як кажуть, поки не доходить до 10. 10 – це якраз те число, мінімальне число мінімальної громади у Божому народу. Якщо в місті було 10 людей, котрі вірили в Бога, там створювалася синагога. І цікаво те, що Бог каже, навіть якщо 10 було би, я би зберіг це місто. Тобто, якщо є люди, котрі ставляться дбайливо до Божого Слова, котрі вірують, котрі знають, що вони щоденний хліб отримують сьогодні, котрі не хочуть, котрі знають, що вони з собою нічого з цього світу не понесуть, бо голі ми народилися і нічого ми з собою не візьмемо. Як один чоловік сказав, коли мене будуть ховати, то мою руку залишіть за гробом, тобто за труною. І коли питав, чому? Щоб всі бачили, що вони нічого з собою не поніс цього світу. Щілки стоїли, щілки не крали. Так. І коли, коли буде в Закарпатті гурток, тобто будуть ламати, будуть віруючі люди, то заради них, за їхню молитву, Бог буде нас милувати. Хай Він дасть нам це. І тому наша робота не марнотна, Господі, каже апостол Павло. Я теж прошу благословіння Господа.